Кандидат на посаду мера Кіровограда Андрій Табалов оскаржує результати підрахунку голосів на двох десятках дільниць. Сторона обвинувачення стверджує, що зафіксували факти підробки результатів голосування на користь найближчого конкурента Табалова Артема Стрижакова. Представники однієї з дільниць у суді цей факт спростовують. Є різниця, що навіть понад 100 бюлетені віддано за іншого кандидата, тобто не включені голоси, просто приписані вони іншому кандидату. Один протокол, який на дільничій виборчій комісії, який був створений на дільничій виборчій комісії, має одні дані. Все, що подавався до територіальної виборчої комісії, має дані більше, ніж на 100 голосів. Думаю, що все надумано, тому що у нас зійшли с первого раза. Все протоколы, все были отличные, все были правильные. Откуда взялся этот протокол? Не знаю. Не знаю, не могу объяснить. Два голоса, вот речь в этих двух голосах. І поки триває судове засідання, з півсотні кіровоградців організували під судом мітинг. Вимагають Табалова визнати свою поразку та не затримувати оголошення результатів виборів. Юристи кандидата на посаду міського голови Кіровограда Артема Стрижакова зазначають, частину справ Феміда вже розглянула і винесла рішення не на користь позивача. Юристы от Стрижакова вступили в эти дела в качестве третьих лиц, поскольку это касается и нас. После этого суды были, иски были, некоторые суды, уже суды были судами, иски рассмотрены. Была принята позиция, что иски безосновательны.